Вітаю! В ефірі новини, в студії Олена Данилюк. Про актуальні події дня – далі у програмі. Але насамперед – перелік ключових тем випуску. На Прикарпатті й далі вирує негода. Дороги переметені, рух великогабаритного транспорту обмежено. Близько 300 чиновників вийшли на вулиці Івано-Франківська, аби допомогти розчистити сніг. На Прикарпатті далі вирує негода. Постійні опади створюють аварійно-небезпечні ділянки на дорогах, автошляхи переметені, машини суваються в кювети. Як працюють рятівні служби в області? Дивіться у сюжеті. Лише за одну добу працівники обласної рятувальної служби здійснили 14 виїздів на проблемні ділянки. Вони надавали допомогу транспортним засобам у снігових заметах. Загалом надано допомогу водіям 32 транспортних засобів, з них 28 великогабаритних транспортних засобів та 4 легкових автомобілі. Є і постраждалі. Зокрема, у Коломийському районі легкова машина злетіла у кювет. В селі Раківчик Коломийського району працівниками ДПРЧ 7 міста Коломия в складі 4 працівників особового складу та на одній одиниці техніки здійснено буксирування легкового автомобілю, який з'їхав у кювет. В даному автомобілі було травмовано 3 осіб. Потерпілих було доставлено каретою швидкої медичної допомоги до Коломийської центральної районної лікарні. Існує загроза і скупчення льоду на річках, тому працівники надзвичайних ситуацій підривали затори на Лімниці. Є небезпека заторів льоду і на інших річках, тому у райцентрах надзвичайники спільно з владою визначають ці ділянки, а потім за необхідності будуть підривати. Ліліана Хомишина, Олег Рудак, новини телеканал «Раї». У зв'язку з погіршенням погодних умов Івано-Франківську обмежено рух великогабаритних та великовантажних транспортних засобів по всіх автомобільних дорогах загального користування. Про це на офіційній сторінці у Facebook повідомляє патрульна поліція. Дане обмеження дозволить снігоприбиральній техніці оперативно здійснювати прибирання та уникнути утворення заторів. Аби швидше подолати наслідки негоди, чиновники поспішають на поміч. Снігопад триває вже другу добу. Комунальники не встигають розчищати сніг, тому у міській раді Івано-Франківська вирішили допомогти. О 7-й ранку усі підрозділи міськвиконкому вийшли на вулиці Івано-Франківська з лопатами і дійсно розчищали сніг. Ліліана Хомишин бачила, як це було. Лопати в руки і гайда прибирати. Чиновники Івано-Франківської міської ради з самого ранку взялися розчищати сніг по вулицях міста. Від начальників департаментів до простих клерків. Під час прибирання обов'язки були однаковими у всіх. Всім пропонуємо зранку встати в такі снігопади, брати лопату, виходити в свій двір, виходити на свою дорогу, на свою бруковану доріжку, і потрохи-потрохи кожен розчистив пів метра, метр, і тоді вже не так на комунальників нарікаєш. Держслужбовці прибирали у кількох локаціях центральної частини міста. Кожен структурний підрозділ закріпили за окремою вулицею. Деякі були й на віддалених мікрорайонах. Загалом о 7-й ранку місто захопили 300 чиновників з лопатами. Очолив спецзагін міський голова. Сьогодні велика є потреба в місті в прибиральниках. Ми набираємо 70 прибиральників, заробітна плата від 5 тисяч гривень, а також трактористів. Набираємо для прибирання нашого міста. Тому сьогодні, я думаю, така акція важлива для того, щоб показати франківцям, що можна спільно громадою прибрати сніг, який випав, і очікується, що ще буде 2-3 дні падати. Тепер це офіційно закріплено у розпорядженні. Коли є сильний снігопад, то у мерії традиційно виходитимуть на поміч комунальникам. Прибиральники тішаться, бо не завжди їм вдається впоратися самостійно. Вчора все справили трохи, а нині вон дали допомогу, дякую. Але би то тільки цей участок. Ми ще десь посилали. А зараз там на бічовий треба йти, або ще десь ти. Ми роботи маємо такого. А от жителі міста нічого незвичного в цьому не побачили, як то кажуть, на власному прикладі. Я вам скажу, що це досить нормальна світова практика, коли високі посадовці займаються буденними справами. Я думаю, що це набагато краще, ніж сидіти в кабінетах і займатися паперовою роботою. Цю акцію
держслужбовці символічно назвали «Лопата-челендж» і жартома передали виклик працівникам обласної ради та облдержадміністрації підтримати ініціативу працівників МВК. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал «Раї». Інформація про те, що трирічна дівчинка задушила свого братика, вразила навіть досвідчених журналістів. Тож наша знімальна група вирушила у село Тарасівка Закарпатської області, де й трапилась біда. Мати залишила у хаті двох маленьких діток. Сама ж вийшла на кілька хвилин у хлів до худоби. Коли повернулась, її піврічний синочок уже не дихав. Донечка Каміла натомість розповіла, малеча сильно плакала, тож вона вирішила накрити Василька великою подушкою, аби не заважав дивитись мультики. Продовження трагічної історії розкаже Віталія Васильчук. Не хочеш говорити? Каміла? Ні? Ні, не хочеш. Трирічна Каміла, зазвичай активна та весела дитина, сьогодні мовчазна і дуже сумна. Дівчинка не хоче розповідати, що трапилось напередодні. Та й не розуміє до пуття, чому її братик так довго не прокидається. Таке, що братчик спить, він зараз я прокине. Той день для 20-річної Марії був таким, як усі. Зранку до вечора вона займалась дітьми та господаркою. Чоловік на заробітках за кордоном. Тож усі хатні клопоти лягли на її жіночі плечі. Марія пригадує, вийшла з хати на кілька хвилин, аби нагодувати худобу. Коли ж повернулась, Каміла дивилась мультики, а маленький Василько лежав накритий великою подушкою. Ну, я була на дворі минут 15, забрала подушку, почала трясти невдовзі. То було безполезно. Жінка одразу ж зателефонувала у швидку, та було вже надто пізно. Лікарі констатували смерть маляти і викликали поліцію. Правоохоронці попередньо з'ясували, братик помер через удушення. Та сталося це випадково. Каміла просто накрила його подушкою. Та вона не завалила, просто він як лежав на ліжку, вона положила на нього подушку і все. Це було неумисно, не давила, не надавлювала, нічого. Мати хлопчика досі у шоковому стані. Її, як може, підтримує мама. 46-річна Василина пригадує, як тішилась Василькові. У неї троє онуків-дівчаток, тож хлопчика чекала із великим нетерпінням. Раділа й тоді, коли Каміла з Васильком грались. Каже, діти були не розлий вода. Сиділи, бавилися, ну так як діти бавляться. Та вона взагалі нормально все поводила. Що таке дитині прийшов в голову, я не знаю, та ж вкладатися в голову, боже. Все сталося на цьому ліжку. Діти, як завжди, грались і разом дивились мультики. Вон сидить із боку, теж дивиться там комп'ютеру на мультики, свинку Пепу, а там свинка так грається, то той вон там любився задивляти. Та потім Василько почав лементувати, так розповіла бабусі Каміла. Тож вона взяла подушку і вирішила заспокоїти братика. Вона каже, що почав плакати, я подушку кинула. Та подушка була великою і важкою. Малюк не міг вибратись з-під неї і задихнувся. Подушка такі тяжкі, що несуть, та й давні, тобто пір'янки наші, що. У поліції за фактом смерті немовляти порушили карну справу. Триває слідство. Факт смерті порушена стаття 115, частина першого, умисне вбивство. Проводиться перевірка, ще немає нічого конкретного по даному факту. Наймовірніше, що зараз не вибрали. Віталія Васильчук, Сергій Русиняк, новини, телеканал «Раї». Карпати під наглядом. У Нацгвардії створили гірсько-патрульну роту. У ній майже сотня військовослужбовців. Підрозділ базуватиметься на Івано-Франківщині. Його бійці допомагатимуть нацгвардійцям та охоронятимуть громадський порядок у гірських селах. Лишники Прикарпаття можуть спати спокійно. Їхню безпеку тепер охоронятимуть бійці гірсько-патрульної роти. Вони стежитимуть за безпекою на великих лижних курортах, якось Ярем чи Яблуниця чи Ворохта. Крім того, підрозділ допомагатиме поліції у важкодоступних гірських районах, адже рота має у розпорядженні сучасну техніку, здатну легко пересуватися засніженими гірськими дорогами і долати різні перешкоди. Наявність Карпат поруч і важкої місцевості, там, де важко, наприклад, дістатися певних населених пунктів, де є необхідність, наприклад, забезпечення порядку. Далі, ні для кого не секрет, що масова вирубка лісів і браконьєрство, яке на сьогоднішній день є присутнє в цьому регіоні і набуває поширення великого. От саме для цього ми і
надала допомогу Національній поліції в вирішенні тих питань. А ще підрозділ добре озброєний на випадок потенційних загроз. Начальник військового наряду матиме пістолет, бійців спорядять спецзасобами. Згідно розпорядження команди, що на службу отримуємо бронежилети 4-го класу захисту, кулезахисні шоломи, балончики міліцейського типу ТРН-4М, наручники БР-1, ПРС складний, палка резинова складна, радіостанції для підтримання зв'язку між військовими нарядами та працівниками поліції. Так само аптечки індивідуальні у кожного військовослужбовця. Разом із чоловіками у гірсько-патрульній роті служить жінка. Окрім усього спорядження, Тетяна Савіцька завжди має при собі цілу сумку медзасобів. Перша медична допомога при переохолодженні, при обмороженні, оскільки це гірська місцевість. Також, оскільки у нас є лижі, перша допомога при травмах. Наразі бійці підрозділу відпрацьовують свої навички на полігоні, а вже за кілька місяців нарешті зможуть вийти на повноцінну службу в гори. В Івано-Франківську вже втретє відбувся форум «Церква і журналістика». Цього разу темою форуму була гендерна ідеологія, загрози і виклики. Про проблеми сьогодення, які пов'язані саме з питанням рівності статей, розкаже Ліліана Хомишин. Сімейні цінності українців значно відрізняються від тих, які є в Європі. В Україні для чоловіка і дружини важлива перш за все сім'я і підтримка один одного. А в інших країнах, за словами психологів, сім'ї як такої вже нема. Бо все більше трапляються випадки, коли родина складається не з чоловіка і дружини, а з чоловіка і чоловіка. Чи навпаки. Так не має бути, переконують під час третього форуму церкви і журналістики. Адже те, що ми зараз маємо, мусимо зберегти. Приїхали до мене в гості журналісти з Пітера. Пітер – це дуже таке продвинуте місто. І вони були шоковані те, що побачили в Україні. Що їх шокувало? Вони сказали, ми побачили у вас на дитячих майданчиках і мам, і татусів. У нас це неможливо. Кажу, у нас, якщо там один десь на весь Пітер, і то п'яненький спить, поки дитина грається. А у нас це нормально. Якщо ми подивимося по суботам, неділям, хто йде з колясками переважно гуляти? Ідуть татусі. За словами представників Української греко-католицької церкви, і чоловік, і жінка мають виконувати рівні ролі. Але ті, до яких вони покликані. Недаремно Господь створив окремо чоловіка і окремо жінку. Ми бачимо, що питання навіть того ж самого народження дітей, виховання дітей не завжди відбувається у сім'ї, не завжди відбувається у подружжі, тому що може ставити питання про технології штучного запліднення, сурогатне материнство, якщо це є співжиття. Життя двох чоловіків чи двох жінок, вони не завжди можуть мати своїх власних дітей. І тому питання, що за гроші вони виношують, хто з їм виношує цих дітей. І які в майбутньому це буде мати наслідки загалом для суспільства, для тих дітей, яких вони будуть виховувати. Гендерну нерівність нам скоріше нав'язують. Це є маніпуляції особистостями. Насправді ж, як українська жінка, так і чоловік, у всі часи мали рівні права, але кожен свої обов'язки. Психологи радять не плутати поняття рівності з однаковістю. Треба брати завжди історичний аспект. Якщо, наприклад, на Заході взяти ту Швецію, жінка отримала дозвіл на голосування тільки в 68-му році, то на Україні, в принципі, українська жінка ніколи не була притиснута. Вона завжди мала право голосу, вона завжди мала спадок, передавався до дівчат. Мало того, жінка була більш захищеною. Так само є великий вплив ЗМІ на гендерну ідеологію. Тому, перш за все, на форумі радили не слухати думку інших, а самим робити правильні висновки. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал «Раї». Івано-Франківську представили легенду Елли Фіцджеральд. Унікальний музичний проект відбувся перше у місті та зібрав майже повну залу обласної філармонії. Насолоджувалась джазовими мотивами і наша Ольга Гриців. Унікальний музичний проект в пам'ять про легендарну американську джазову співачку Еллу Фіцджеральд відбувся в Івано-Франківську. Музику з репертуару славетної Елли Фіцджеральд виконали джаз-сіті бенд, та от справжню енергію тодішньої епохи з присмаком джазу подарувала франківцям солістка Інеса Шевчук. Смерть
Сотні твори, які завдяки неповторному голосу та манері, а також таланту Елли, стали золотою класикою світової джазової музики, просто мали прозвучати в Івано-Франківську, переконаний організатор Андрій Савка. Вперше проводиться такий джазовий проект, присвячений творчості Елли Фіджеральд. Це як всесвітньо відома джазова співачка. І Інеса Іваницька якраз є сьогоднішня виконавиця, є якраз ініціатором і ідейним натхненником цього проєкту. Сергій Супрун розповідає, попри те, що в Івано-Франківську вони вперше з цією концертною програмою, у інших містах їх публіка сприймала дуже добре і з неабияким захватом. Публіка сприймає ці твори чудово, тому що вони є відомими світовими хітами, які дійсно роками, десятиріччями популярні в цілому світі, і це невмирущі твори, які будуть звучати і надалі, і довго, і довго. Під час концерту прозвучали твори Джорджа Гершвіна, Коула Портера, Ірвіна Берліна, Бена Берні та інших знаменитих американських композиторів 20-го століття. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ. В Івано-Франківську розпочався черговий всеукраїнський проект Національного олімпійського комітету. Мета – привернути увагу дітей до активного та здорового способу життя і олімпійського руху. Цьогоріч проект відбувся вперше на базі 19-ї школи. Долучилась до розминки і наша знімальна група. В здоровому тілі – здоровий дух. Саме цим гаслом керуються організатори всеукраїнського проєкту Національного олімпійського комітету «Do Like Olympians». Цей проєкт передбачає залучення спортсменів, які приймали участь в Олімпійських іграх в той чи інший період. І вони з дітками проводять коротенькі бесіди, розминку з олімпійцем проводимо і далі рухливі ігри. Провести зарядку для школярів радо погодився майстер спорту міжнародного класу, учасник Олімпійських ігор Віктор Поляков. Спортсмен переконаний, прививати любов до спорту потрібно ще з маличку. Дитину треба захочити спорту з маленьких рочків, це навіть з 6 років. Чому? Я скажу, чому? Тому що дитина привикає до всього. І якщо дитина буде привикати до спорту, то вона і далі буде розуміти, що спорт – це є здорове життя. Прийшов, аби поспілкуватись з хлопчиками та дівчатками, а також поділитись власним досвідом, ще один олімпієць – Сервін Сулейманов. Каже, аби сформувати в дитині характер та дисциплінувати її, то без занять спортом тут не обійтись. Спорт – це взагалі це є рух, а рух – це є здоров'я. Тобто це формує і здоров'я, і характер, і дисципліну. Любий вид спорту, але не тільки бокс. Так що дітям треба займатися і прививатися, коли вони тільки народилися, вже можна прививати до них такий вид спорту, як бокс, там, як остальні види спорту, як спорт, ну, взагалі спорт. Школяр Нестор захоплюється спортом ще з маличку. Зараз хлопчик в 4 класі і чітко знає, як виросте, стане олімпійським чемпіоном. Я люблю спортом займатися дуже. Я займаюся іменно футболом і плаванням. Неабияк радий зустрічі з олімпійцями і Володя. Школяр займається веслуванням на байдарках і каної і щиро сподівається, що в майбутньому досягне чималих спортивних висот. Я дуже люблю спорт і фізкультуру. Я займаюся видом спорту каною і байдарками. Окрім тренування з успішними спортсменами, дітлахи отримали ще й заохочувальні подарунки від Олімпійського комітету. Ольга Гриців, Сергій Русиняк. Новини телеканал РАІ. Це був огляд головних подій в Івано-Франківській області. Далі на вас чекає блок новин України. Залишайтесь з нами. Одразу два затримання корумпованих суддів за тиждень. Сергій Зінченко з Солом'янського райсуду у столиці попався на хабарі у 22 тисячі зелених за сприяння у знятті арешту з майна. Його колега Микола Сараб з Кропивницького вимагав за свої послуги скромнішу суму – 3 тисячі доларів. Отримував їх просто у дворі рідного суду. Шукали корупціонерів СБУ, ГПУ та НАБУ. Очільники структур радісно звітують. ГСУ, ГПУ разом з управлінням ОСБУ викрав суддю райсуду міста Кропивницький в отриманні хабаря за винесення умовного вироку. Щоправда, менш ніж за тиждень із гучних затримань нічого не виходить. У бій з корупцією неочікувано включається Вища рада правосуддя, та й упійманих на гарячому відпускають додому. Детектив разом з прокурором клопотали про обрання запобіжного заходу тримання під вартою, але
нам написали, що потрібно, виявляється, потрібно отримувати згоду Вищої ради правосуддя на те, щоб ставити питання про арешт або домашній арешт. Притягнути служителя Феміди до відповідальності без згоди Вищої ради правосуддя неможливо. Новація, яка суперечить здоровому глузду і дає суддям шанс уникати покарань всього-навсього різночитанням закону. У ньому написано, що за вчинення тяжких і особливо тяжких злочинів слідчі мають право і не питати дозволу на затримання. Однак Вища рада правосуддя, яка і створювалася для очищення судової системи від злочинців у мантіях, так не вважала. Тому на вирішення питання про запобіг Ніжний захід для затримання суддів відвели аж 5 діб. Чи буде відпущено суддю в цьому випадку? Можливо, да, а можливо обрання іншого запобіжного заходу, який передбачається кримінально-процесуальним кодексом. Однак два випадки затримання на гарячому суддів показали, що їхні колеги радше відпустять їх на волю, тому ця позиція викликала оправданий гнів антикорупційних активістів. Вони на Банковій встановлюють пам'ятник президенту-обіцяльнику, який у червні минулого року анонсував позбавлення суддів недоторканності. Петра Порошенка зобразили із носом Пінокіо, на який почепили прізвища суддів Зінченка та Сарапа. Це ті судді, які всупереч обіцянкам президента були відпущені прямо в судовій залі. Ті судді, яких антикорупційне бюро і Генпрокуратура взяла на гарячому, проти хабаря. Пам'ятайте обіцянку президента? Таких суддей можна буде арештовувати без будь-яких рішень. Це брехня. М'яко кажучи, не в захваті від суддівських інновацій і в НАБУ. Ми вважаємо, що такі дії є недопустимими і, на жаль, дещо дискредитують ту судову реформу, яка, на мою думку, є останнім шансом для України зробити процес тих реформ, які вже зроблені, невідворотними. Ми вважаємо, це просто спроби нівелювати ту судову реформу, яку ми зараз починаємо. Вища рада правосуддя зрештою зрозуміла, що смикати за вуса роздратоване відсутністю судової реформи за корупцію суспільство не варто. Тому швидко прийняли рішення, яке відповідає чинному КПК. Розгляд питання про запобіжний захід має відбутися впродовж 3 діб. Але норму про узгодження затримання підозрюваного у вчиненні кримінального злочину судді залишили в силі. Суддям так жити спокійніше, коли усвідомлюють, що ворон ворону ока не видзьобає. Рада звернулася до світу через ескалацію на Донбасі. На вечірньому засіданні депутати таки ухвалили звернення до парламентарів іноземних держав та міжнародних організацій щодо засудження ескалації збройної агресії Російської Федерації проти України. Його підтримали 258 народних депутатів, хоч на денному засіданні голосів не знайшлося. Не знайшлося їх і для ухвалення порядку денного на поточний пленарний тиждень. Завалили депутати і законодавці. Законопроект про видобування та реалізацію бурштину. Його не змогли відправити навіть на повторне друге читання і просто відхилили. Тобто викинули на смітник. Спікер Андрій Парубій попросив уряд, аби той спільно з нардепами розробив новий документ. Адже зволікання з урегулювання видобутку сонячного каменю виливається у мільйони збитків. Підвищення пенсійного віку не буде, у цьому запевнив міністр фінансів Олександр Данилюк. У меморандумі про співпрацю з МВФ такої вимоги немає, переконує він. За словами урядовця, міністерство спільно з Міжнародним фондом розробляє модель пенсійної реформи, і вона не передбачає підвищення пенсійного віку. Ключовим елементом буде стаж роботи. Арсен Аваков визначився з кандидатом на посаду глави Нацполіції. Із трьох претендентів міністр внутрішніх справ обрав Сергія Князєва. До сьогоднішнього дня він очолював департамент карного розшуку. Раніше керував обласними управліннями поліції в Закарпатті та Рівному. Його кандидатуру розгляне прем'єр-міністр Володимир Гройсман та уряд. Нагадаю, з самого початку охочих очолити Нацполіцію було понад 6 десятків. Конкурсанти проходили 5 етапів. У першу чергу комісія оцінювала їхній професійний досвід, мотивацію і плани щодо реформ поліції.
Поблизу Львова горів притулок для тварин. За якихось півгодини повністю згоріла кухня. Від вогню цілів лише один з трьох котлів. Тому для приготування їжі тваринам тепер потрібно набагато більше часу. Натомість харчів вистачає. Пожежа їх не знищила. Допомагають з кормом і небайдужі, які дізналися про надзвичайну ситуацію із соцмереж. Крупи, корм, там секунд, там м'ясо. Там є багато чого. Я навіть всього не знаю, тому що не тільки я туди скидувала, тому там всього багато і різного. Там було досить багато дров, було багато речей, які використовували для того, щоб підстеляти десь собакам, аби вони не замерзли. І, ймовірно, десь виникла іскра, що спричинило, власне, до інтенсивного поширення пожежі. Ну, надзвичайно, говорити про якусь конкретну причину поки що зарано. Ця гора дерев'яних брусків насправді збірні польові бліндажі. Вони мають перевагу над звичайними, насамперед краще витримують обстріли. Їхній розробник, бізнесмен-будівельник Роман забезпечує ними фронт з початку війни. Саме більше бліндажів ми змонтували біля Донецька, Донецького аеропорту, Мар'янка, потім там Зеніт, шахта Бутівка. Дерев'яний брус армують металевими деталями, утеплюють, накривають водостійким шаром і вкопують у землю. Саму конструкцію можна зібрати за 2 години, а повністю готове укриття менш ніж за день. Боєць 72-ї бригади Юрій вперше побачив такі бліндажі під Волновахою. Тепер повезе їх до гарячої Авдіївки. Каже, переваги збірного бліндажа очевидні. Вони швидко встановлюються, можуть встановлюватися як вручну, так і за допомогою засобів механізації. В залежності від тої обстановки, яка є на передовій. Один бліндаж коштує близько 25 тисяч гривень. Гроші волонтери збирають самотужки. Сьогодні на передову відправили 5 бліндажів, а загалом на фронті є вже 70 таких. Сьогодні 85 бліндажей, які поїдуть завтра вже в Авдіївку і вже будуть встановлюватися на нових позиціях. І я більше чим впевнений, що от ті 50 ребят, які будуть в них жити, вони отримають надіжне укриття, хороший бит. Тобто дні можуть віддохнути, виспатися, висушитися і продовжити далі робити свою роботу. Для виробників новітніх укриттів найбільша вдячність – телефонні дзвінки з фронту. Вони телефонують, просять ще всі, кажуть, що дуже класно, дуже тепло, затишно. Ну і основне – це те, що можна сховатися від обстрілю, і це надійно. Наступна запланована партія – 80 бліндажів, але гроші на них іще збирають. Долучитися може кожен охочий. До початку показу фешн-дизайнера Олексія Залевського залишаються лічені хвилини. Майстер помітно хвилюється, аби все пройшло ідеально. Подіум для моделей готує власноруч. Просто без от цього коридора, просто до куліси наперед. За кулісами теж робота кипить, стилісти наносять останні штрихи. Моделі напоготові. Світло вимикається, шоу починається. Але мода не головне. Ось основний меседж дизайнера. Свою колекцію назвав «Ми всі модні клоуни». У цих незвичних образах подіумом крокують тендітні жінки та мужні чоловіки. Люди дуже заігрались в моду, в общественні такі ігри. Всі ми приходимо в цю життя голі, і голі з неї уходимо. І не треба цю всю фешн-мішуру так серйозно к ній відноситися. Далі більше. 5 моделей з колекції Залевського вдягнуті у 7 тисяч презервативів. Головна мета цих екстравагантних образів – показати українцям, презерватив – це модно, а кохання має бути безпечним. Матеріал достатньо скользкий, слизький, і ми їх і стирали, і мили, і сушили, і розкривали. І тому, як ви розумієте, відкрити навіть 10 пасочок презервативів просто відкрити. Долучилися до фешн-показу і представники фундації «Антисніт США» в Україні. За час українського тижня моди усі відвідувачі можуть безкоштовно здати тест на ВІЛ і отримати презервативи у подарунок. Чому мода і презерватив? Конечно, в первую очередь, потому что СПИД остается глобальной проблемой всего человечества и Украины, и каждый день продолжают умирать люди.
презерватив является наилучшей защитой. Чи тренд сучасності – національне вбрання? Українська вишиванка зараз відома у всьому світі. Моделі демонструють розшиті оксамитові сукні. Я наповнила твіт спеціально виконаній технології, вишивкою, аплікацією. От і з'явився такий ефект, начебто гобеленів. За словами організатору Fashion Week, цей рік переломний в українській індустрії моди саме зараз, коли в Україні йде війна, треба показати усьому світу, що ми не здаємося. Дуже важливо, щоб ми посилали від України меседж світу такий, що ми тримаємося, ми боремося. І як вільна країна, як країна, яка хоче бути самостійною, ми маємо величезну купу талановитих людей. Після завершення українського тижня моди, після шоу у Києві, українські дизайнери поїдуть підкорювати світові подіуми. Наразі ми розповіли про всі цікаві події, що мали місце на теренах нашої держави. Далі інформаційну картину дня доповнить блок міжнародних новин. Не перемикайте. Зруйновано будинки, зірвано дахи, повалено стовпи ліній електропередач. Такі наслідки торнадо, що пронісся 7 січня на півдні американського штату Луїзіана. У регіоні оголошено надзвичайний стан. Не очікував усього цього. Не думав, що буде настільки погано. У цьому кварталі найгірше. Смерчів було кілька. Один з них пройшов східною частиною Нового Орлеана. Дивом обійшлося без жертв, але повідомляють про десятки постраждалих. Двоє з них дістали важкі травми. Уся сім'я цієї жінки була вдома. Будинок зруйновано, але люди цілі. Хмари рухалися дуже швидко, і тоді я почула цей звук. Дочка сказала, що це ніби як поїзд, і що, напевно, це смерч. Потім ми побачили летючі уламки. Перш ніж ми щось зрозуміли, він уже рухався на нас. Погасло світло, ми побігли коридором до спальні, а потім чули дзвін скла, дверей. Чесно кажучи, думали, не виживемо. Унаслідок смерчів кілька тисяч будинків залишилося без світла. Є повідомлення про витоки газу. Влада оцінює завдані стихією збитки. Нагадаємо, у 2005 році Новий Орлеан дуже постраждав від урагану Катріна, найбільш руйнівного в історії США. Тоді в місті загинуло майже 2000 осіб. Європейський Союз усе ще сподівається налагодити зі США трансатлантичне торговельне та інвестиційне партнерство ТТІП. Про це сказав віцеголова Єврокомісії Юркі Катайнен. За словами Катайнена, Дональд Трамп під час передвиборчої кампанії критикував торгові угоди США з Азією, а також північноамериканську зону вільної торгівлі. Але конкретно про ТТІП не висловлювався. Скажімо так, надія все ще є, оскільки ми віримо в торгівлю за правилами, яка допомагає контролювати глобалізацію. Це спосіб привнести в міжнародну торгівлю соціальні та екологічні цінності. Ось чому ми хочемо продовжити переговори з американцями. Водночас, дедалі більше такими угодами з Євросоюзом цікавиться Індія, близькосхідні країни та Китай. За словами Катайнена, вони побоюються, що за Трампа Вашингтон буде вести протекціоністську політику. Чимало неєвропейських країн домовлялися із Єврокомісією, оскільки бояться зростаючого протекціонізму. Вони бояться посилення відособленості і вбачають у ЄС стабільного партнера, який діє за правилами. Колишній прем'єр-міністр Фінляндії зазначив, що вже навесні цього року представники ЄС мають намір провести переговори з Радою співробітництва арабських держав Перської затоки. Сторони обговорять можливість відновлення переговорів про зону вільної торгівлі. Літак авіакомпанії Qatar Airways у вівторок вилетів з Окленда, столиці Нової Зеландії, до головного міста Катару. До Дохи він прибуде лише через 17 годин 30 хвилин. Це буде найтриваліший безпосадочний пасажирський переліт у світі. Це перший рейс, що постійно сполучатиме дві столиці. Літають на Boeing 777. Літаки будуть перетинати 10 часових поясів і долати відстань – 14 534 кілометри. До цього цей самий літак прилетів із Дохи до Окленда. Прибув раніше, пробувши в небі 16 годин 23 хвилини. По
Попереднім рекордсменом була теж близькосхідна авіакомпанія Emirates. 2016 року вона почала виконувати перельоти Дубай-Окленд. Літаки долають відстань 14 200 кілометрів. А рекорд найдовшого маршруту польоту належить авіакомпанії Air India. Її літаки літають із Делі до Сан-Франциско, долаючи відстань 15 298 кілометрів за 14,5 годин. Утім, до абсолютного рекорду цим авіакомпаніям усе ж далеко. В історії виконували і триваліші рейси. Абсолютну першість отримує Сінгапур. Літаки Singapore Airlines літали зі столиці до американського Нью-Арк. За 19 годин вони пролітали 15 300 кілометрів. Однак пізніше від рейсу відмовилися через занадто великі витрати пального. Ресторан морепродуктів – в одному із торгових центрів фешенебельного району індонезійської столиці. Нова тема для загальних обговорень. Він відкрив свої двері торік у грудні. Його головна принада – акваріум на всю стіну, в якому плавають пінгвіни. Тварин позичили в індонезійському сафарі-парку, що розташований за 2 години їзди від Джакарти. Очікується, що тут вони залишаться щонайменше на 2 роки. Фундатори проекту кажуть, що це вже третє покоління пінгвінів Гумбольта, яке виросло в Індонезії. Тому ці малюки звикли до теплішого клімату. Pingo ресторан merupakan bagian dari Jakarta Aquarium. Цей ресторан – частина проекту «Акваріум Джакарти». Ми вирішили спочатку відкрити ресторан, а вже потім – окремий акваріум. Головна концепція – це просвіта і розвага в одному місці. У межах освітньої програми двічі на день відвідувачі можуть погодувати пінгвінів. До акваріуму допускають 2-3 людини, включно з дітьми. Годівля триває від 10 до 15 хвилин. Ми живемо у місті і рідко бачимо пінгвінів. Не знаємо, які вони на вигляд. Діти бачать їх тільки у книгах і часто не мають можливості побачити їх наживо. У ресторані кажуть, що для пінгвінів створено гарні умови. Температура води в акваріумі – 18-25 градусів. А камені нагадують південноамериканське узбережжя, звідки пінгвіни родом. Наглядачі також кажуть, що стежать, щоб тварини не переїдали. Утім, не всім подобається така ідея. Раніше цього року тут пройшов протест активістів. Вони наполягали на тому, що пінгвіни мають жити в дикій природі, а не в торговому центрі. Незважаючи на це, ресторан і далі запрошує відвідувачів. А проект «Акваріум Джакарта» обіцяє відкрити такі заклади і в інших містах Індонезії. У японському місті Сапоро на острові Хоккайдо урочисте відкриття щорічного фестивалю снігу. Професійні скульптори з різних куточків країни представляють понад 200 снігових творінь. Одна з головних скульптур цього року – Паризька тріумфальна арка. Вона всього втричі менша за оригінал. Поруч з аркою під мелодію японського гімну урочисто піднімають французький прапор. Не забули скульптори про японського комедіанта Піко Таро. Торік його пісня стала вірусним хітом у світових чартах. Звісно, не обійшлося і без самих героїв пісні – ананаса і яблука, проткнутих ручкою. Цю ж тему обіграли із образом нового американського президента Дональда Трампа. Автор створив скульптуру його голови з відкритим ротом і рукою, яка тримає яблуко, проткнуте ручкою. На фестивалі також можна зустріти персонажів мультфільмів і знакових кінострічок. Серед них – Сніжна Годзіла, яка, правда, не вселяє ніякого жаху. Велику популярність має скульптурна композиція, присвячена культовій космічній сазі «Зоряні війни». На передньому плані – Кайло Рен, джедай, який перейшов на темний бік сили. Трохи позаду – дроїди R2-D2 і BB-8. Фестиваль снігу проходить у Сапоро вже 68 раз. Він триватиме до 12 лютого. Організатори очікують понад 2 мільйони відвідувачів з різних країн. Єгипетський еко-готель на 40 номерів у пустелі Сахара – одне із кращих місць для любителів тиші, спокою і всього натурального. Він розташований біля величної Білої гори посеред великого оазису Сіва. Тут немає електрики і стільникового зв'язку, але це місце притягує туристів з різних країн. У готелі зупинявся навіть британський принц Чарльз зі своєю дружиною Камілою. У готелі немає електрики. Замість неї використовуємо свічки і газові ліхтарі. Попри це, люди з усього світу приїжджають сюди і живуть у готелі. У нас бувають туристи зі США та Європи.
Готель виріс на руїнах давньої фортеці. Його стіни зроблені з соляної цегли, скріпленої тільки натуральними матеріалами. Такі стіни – природний захист від палючого сонця. Протягом дня вони накопичують тепло, а вночі захищають пожильців від холоду. Зі скам'янілої солі виробляють також деякі меблі та елементи декору. Ще одна особливість готелю – це кухня. У ресторані подають страви, приготовані тільки з екологічно чистих продуктів. Усе необхідне вирощують в оазисі і тільки тут. На території є й басейн, оточений пальмами. Воду для нього беруть із сусіднього озера, яке живлять підземні джерела. Тим, хто наважиться сюди приїхати, доведеться подолати 600 кілометрів від Каїра. Оазис Сіва також лежить за 50 кілометрів від єгипетсько-лівійського кордону. Зазвичай у лютому Лондон холодний і сірий, але в столичних королівських ботанічних садах Кью – навпаки, розмаїття яскравих фарб Індії. Тут проходить фестиваль орхідей. Ушановують цю тропічну квітку тут уже 22-й раз, але Індію як головну тему обрано вперше. І це не випадково, адже в країні ростуть орхідеї багатьох видів. Індія – цікава країна, і ставлення індійського народу і в культурі до рослин досить незвичайне. Тут представлено пано з орхідей і декоративні скульптури. Серед них – слон, тигр і павич. На створення таких квіткових композицій знадобився тиждень. Загалом на прикрашання виставки пішло 3600 орхідей. Ми думаємо, що обравши цю тему, ми зможемо розповісти не тільки про важливість збереження рослин, а й про важливість відносин між рослинами і людьми. Деякі орхідеї підвішені до стелі і повільно обертаються в повітрі. На виставці звучать традиційні індійські мелодії. Тут також можна дізнатися, як індійці використовують орхідеї в побуті та медицині. Водночас експерти кажуть, що середовище існування орхідей перебуває під загрозою. Вони дуже чутливі до втручань людей. У наші дні люди є скрізь, тож орхідеї в усьому світі перебувають у занепаді. Працівники оранжереї також кажуть, якщо на місцевості є орхідеї, це означає, що довкілля в гарному стані. Ось таким насиченим був день. З надією на хороші новини я прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі. І нагадую, що попри регулярні випуски новин Прикарпаття на телеканалі РАІ, ви можете постійно отримувати оперативну інформацію про головні події в області, Україні та світі на нашому сайті. А також щодня слухати новини на радіо РАІ. Бережіть себе і Україну. І все у нас буде гаразд.